На Харківщині на обсервацію закрили цілий медзаклад. Йдеться про Вільшанську лікарню, що у Дергачівському районі. Що стало причиною таких радикальних дій – дивіться далі. Інформація про те, що у Вільшанській лікарні виявили людину хвору на COVID-19, ширилась соцмережами від самого ранку. Також була інформація і про те, що лікарню закрили на обсервацію. Щоб з'ясувати, що з цього правда, ми зателефонували безпосередньо до медзакладу. Такої інформації у нас немає. У нас один єдиний чоловік, який перевели в інфекційну лікарню, і все. Станція до сімейної медицини, може, є така у них інформація. Ми стаціонар. Пізніше виявилось, двоповерхове приміщення стаціонару Вільшанської лікарні все ж таки зачинено на обсервацію. Там виявили хвору на коронавірус. Про це стало відомо з офіційного відеозвернення завідувачки Солоницівської поліклініки Тетяни Деменко. Жінка знаходилась на ліченні в Вільшанській лікарні на протяжении 2 недель с діагнозом острая пневмонія. Когда состояние начало ухудшаться, вызвали бригаду, которая обследовала, и швидким тестом было определено, что есть подозрение на COVID-19. COVID-19 подтвердился. Вчера санстанция обследовала весь персонал Вольшанской больницы, так как больная находилась на лечении в Вольшанской больнице с пневмонией. Больница закрыта. Врачи и больные, которые там остались, будут на обсервации 14 дней. Хвора жінка є дружиною лор-лікаря Солоницівської поліклініки. Та за словами Тетяни Деменко, він більше ніж 2 тижні не працює. Пішов у відпустку без збереження заробітної плати. Чи є в нього коронавірус, поки невідомо, адже забор крові зробили тільки вчора. Ще трохи згодом дати коментар журналістам вечірніх новин зголосився солоницівський селищний голова. Офіційно підтверджений один випадок захворювання на коронавірус. Це мешканка Вільшани. З віком понад 60 років. І вона сьогодні знаходиться на лікуванні в Харківській обласній інфекційній лікарні. Стан здоров'я задовільний і одужує. Вільшанська лікарня стаціонарна відділена закрита на обсервацію. Там знаходиться декілька, трохи більше 10 пацієнтів і медичного персоналу. У всіх контактних осіб, а саме пацієнтів, які лежали з хворою в одній палаті, та медпрацівників взяли кров на обстеження ПЦР-методом. Юлія Котелевська, Ольга Сітковська, Євген Серіков. Вечірні новини.